Доброго вечора. 20:30. На каналі Суспільного мовника «Поділля Центр» випуск новин. В студії для вас працює ведуча Світлана Поробок. Сьогодні у випуску ви побачите. Понад 150 дітей Хмельниччини із вадами слуху перебувають у черзі на отримання кохлеарного імплантату. Водій, котрий відмовив у пільговому перевезенні ветерану операції Об'єднаних сил, звільнився за власним бажанням. Команда ліцею номер 17 перемогла вдруге поспіль на змаганнях з футболу в залі міської спартакіади. Понад 150 дітей з порушеннями слуху Хмельницької області чекають своєї черги на безкоштовні кохлеарні імплантанти. Прилади, які дозволяють таким дітям чути, говорити, відвідувати звичайні дошкільні, спортивні заклади та навчатися в загальноосвітніх школах. Коштує один імплантат від 670 тисяч гривень, каже Олена Коломієць, мама дворічного хлопчика Павлика, який не чує від народження і стоїть у черзі на імплантат. За словами Олени Коломієць, коли дозвіл на безкоштовний прилад отримають, в червні дитині зроблять операцію. Сьогодні Павлик з мамою були на черговому прийомі сурдолога в Хмельницькій міській дитячій поліклініці. Дворічний Павлик Коломієць не чує від народження, як і його старша сестра Поліна. Їхня мама Олена каже, має з чоловіком ще одного найстаршого сина, який не має вад слуху. В нашій здоровій родині з'явилася дитина, яка не чула. І ми про це не знали і не розуміли, що таке може статися. Те, що дочка Поліна, каже Олена, не чула від народження, виявили не одразу. Першою дитиною це був шок. І всі етапи, які проходить людина, від несприйняття, від страху, від агресії. Говорять, а почекайте, почекайте, там, це ж вона маленька, там, слух визріє, не визріє. Потрібно хапатися зразу, контролювати зразу. Коли Поліні було 1,5 роки, їй вживили імплантат. Дитина навчилася говорити, відвідує звичайний дитячий садок і збирається в звичайну загальноосвітню школу. Лікар-сурдолог Людмила Мусат каже, вживлювати імплантат слід до 5-річного віку. Дуже важко відкоригувати і від, ну, скажімо, дитину навчити чути, тому що можна відновити слух в плані, дитина буде чути, але слухати вона не вміє, і корекція тут, ну, дуже складна, дуже дитина після 5 років має, ну, великий дефект мовного розвитку. 8-річна Аріна Монастирська, яка відвідує перший клас Хмельницької музичної школи, де вчиться грати на скрипці, від народження чула, але надто погано, каже її мама Олена. За її словами, слуховий апарат дитині мало допоміг. У віці 3 років дівчинці поставили імплантат. Буквально місяць після того, як пройшла операція після першого підключення, вона вийшла на вулицю і питає, і показує, що це, 3 роки було, що це, що це. І вона перший раз в житті почула, що таке шелест листя. І вона настільки була вражена, що я, звісно, до сліз. Після операції потрібна довга і безперервна реабілітація. У Київ-Лор-інституті порадили записати дитину в музичну школу. Інструмент Аріна вибрала сама, 1-й рік ходила в підготовчий клас, тепер у 1-й. Вона не розмовляла. По суті, тільки були самі основні склади. Пройшов цей рік навчання, і я замітила, що сприймає вона дуже швидко все. Крок за кроком ми брали пісеньки, на склади розбивали, співали, потім це все грали, потім інтонували. Аріна каже, її мама відвідує 6 спортивні секції – плавання і спортивної гімнастики, і має успіхи. Олена Монастирська принесла її медалі зі змагань. Дівчинка каже, з усіх занять найбільше любить грати на скрипці. Грати і співати. Дворічний Павлик Коломієць, який спілкується з батьками поглядом і рухами, бо жестову мову дітей такого віку ще не вчать, стоїть у черзі на безкоштовний імплантат. Коли його вдасться отримати, в червні дитину прооперують. Купити прилад за власний кошт сім'я не може через його вартість. Починаючи від 670 тисяч гривень і вище. Директор департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації Яків Цуглевич каже, зараз у черзі на перший безкоштовний імплантат в області перебуває більше 150 дітей. В минулому році ми запротезували 7 дітей з обласного бюджету частково, частково місцевих бюджетів і державний бюджет. Є державна програма, вони стають на чергу через Міністерство охорони здоров'я, а також місцеві органи самоврядування також виділяють кошти. Цього місяця Олена Коломій заснувала громадську організацію «Право чути» та очолила її. За її словами, в організації зараз 3 жінок, які мають дітей із вадами слуху.
Ця організація покликана допомогти людям і дітям, сім'ям, в яких живуть люди з порушеннями слуху, а також нечуючі люди. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр. За власним бажанням звільнився водій, який 3 травня відмовив у пільговому проїзді ветерану бойових дій на Сході Олександру Дармаросу. За словами чоловіка, власниці автобусного маршруту Старокостянтинів-Кам'янець-Подільський Олександра Степанишина, водій написав заяву на звільнення сам. Від себе особисто ми вибачилися за дії водія. Водій сьогоднішнім числом, дружина його звільнила. Він написав заяву за власним бажанням, і вона його заяву задовольнила. Це перший раз, ми навіть не думали, що даний водій може таке зробити. Він вже в дружини працює довгий час, ніяких нарікань не було. Про нього були тільки позитивні відгуки. Що з ним сталося, чому така ситуація, я вам прокоментувати не можу. У телефонній розмові з нашою кореспонденткою водій рейсового автобусу Юрій Попик підтвердив своє звільнення. Нагадаю, чоловік відмовився перевозити учасника операції об'єднаних сил Олександра Дармароса. За словами військового, у супроводі дружини вони їхали з Хмельницького в селище міського типу Дунаївці до батьків. Олександр Дармарос розповідає, через поранення в 2015 році став незрячим, чоловіка ампутували ногу. Коли підійшли до свого рейсового автобусу зі сполученням Старокостянтинів-Кам'янець-Подільський, водій відмовив військовому у пільговому перевезенні. На 34 200 гривень порушники завдали збитків рибному господарству області. Про це повідомляє начальник Держрибагентства Хмельницької області Андрій Полудняк. За його словами, це збитки за квітень. Та додає, за цей час було здійснено 66 рибоохоронних рейдів, викрито 60 правопорушень. Андрій Полудняк каже, складено 13 актів виявлення та вилучення безгосподарського майна. На порушників накладено штраф 1700 гривень та конфісковано 195 кілограмів риби. Із 9 години ранку до 7 вечора працюватиме в обласному центрі влітку екобус. Цього разу на утилізацію здавали небезпечні відходи жителі мікрорайону Виставка. Відповідно до графіку, екобус знаходився біля Сілістри. Подробиці далі в сюжеті. Андрій Гнап проживає у Хмельницьку на проспекті Миру. Приніс дати батарейки, лампи. Накопилися в мене і бабусі моєї. От я думаю, що треба їх було не викинути, а віддати на зберігання, а потім на подальшу утилізацію, тому що це небезпечні відходи. Чоловік каже, зручно, що нині екобус працював у його районі проживання, на Виставці. За годину з 9 ранку вже 10 осіб здали на безпечні відходи. За першу годину вже було приблизно чоловік 10. Приносять лампи, батарейки та розпобутової хімії. Також відпрацьовану електротехніку принесли сьогодні багато вже. Хмельничани приносять лампи, батарейки, акумулятори, електричне та електронне обладнання, термометри, фарби, відпрацьовані фільтри, миючі засоби старої. Усе, що у звичайний смітник викидати не можна. Деякі люди приносять вже сортоване, тобто кожне в окремому пакетику. Деякі, це більшість людей, приносять це в одному пакетику. Тому в нас велике прохання, щоб люди хоч трохи сортували це. За словами Євгенії Смолієнко, у літній період екобус працюватиме з 9 ранку до 7 вечора. Наступна зупинка згідно графіку буде у п'ятницю, 10 травня, біля магазину «Сільпо», що на вулиці Шевченка. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр. Виставку портретів планують влаштувати два молодих подільських художники – Олексій Нагорний та Олександр Тихончук. Як хлопці готують матеріали та над чим зараз працюють, бачила Тетяна Ворожцова. На мольбертах два портрети. Це роботи Олексія Нагорного. Він малює з дитинства. Каже, захоплення дитячими розмальовками у дорослому житті переросло у професію. У портреті, на його думку, найважче передати емоції. Складніше всього передати погляд, напевне. Тому що зробити схожі черти лиця – це не так складно, а от передати погляд і живність в очах – це майже найскладніше. Пригадую, коли навчався в училищі, більше захоплювався графікою. Я портрети робив, тварин малював, навіть пейзажі іноді малював карандашом. Також ми робили на образотворчому мистецтві різні вироби. Потім перейшов на олію, почав писати пейзажі, портрети. Найважливішим вважає правильне освітлення. Каже, інакше можна людину зобразити некоректно і не схоже. Щоб не було лице засвітлене прямо от спереду, треба обов'язково тільки з одної сторони світло, щоб було, щоб виділити світлу частину лиця від темної.
Так виділяються окремі риси лиця кожної людини. Самі основні риси лиця я стараюсь зробити за 5-10 хвилин на окремому листі, карандашом, олівцем. І ми можемо в короткі строки за годину чи дві навіть в кольорі передати хороший портрет. Друг Олексія, з яким вони разом навчались в художньому училищі, Олександр Тихончук у більшості пише портрети. Є серед його робіт подільські митці, а є актори-спортсмени. Хлопець займається бодібілдингом. За характером не говіркий. На питання, чому зображає саме зірок, таких як, наприклад, Шварценеггер, відповів. Ну, так як я займаюся цим спортом, то мені цікава така тематика малювати бодібілдерів і різних акторів. Бо люди їх знають і взнають, чи є похожі вони. Олександру до вподоби яскраві кольори. Він малює як зі світлин, так і з натури. Завжди малював однокласників з натури, зарисовки різні, там поетів, Шевченка, Лесю Українку. Ходив на гурток, ми там аплікації різні займалися. І потім прийшов ще до одного вчителя, звати Олександр Борисович, то в нього вже почав підніматися на рівні вище. Малювали натюрморти, пейзажі, стіну розмальовували в школі. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини Поділля. Центр. Дві золоті, дві срібні та бронзову медалі здобули гірьовики Хмельниччини на змаганнях в Полтавській області. У Миргороді відбувся чемпіонат України серед юнаків. Про це повідомляє тренер з гірьового спорту Дунаєвецького міського центру «Спорт для всіх» Анатолій Антонюк. За його словами, участь взяли 200 спортсменів з різних міст України. Гірьовики з Дунаєвців – єдині, хто представляв Хмельниччину на чемпіонаті. На цьому чемпіонаті відбувався відбір на Францію серед юніорів. І ми маємо одну путівочку. Дунаївчани, який дебютував, унгурян Максим, він зайняв перше місце. Але сенсацією був наш школярик, дунаївчанин, маленький Дмитро Альохін, який 150 раз штовхнув дві гірі і 222 рази вирвав цю гірю 12-кілограмову. Наша команда приїхала маленьким складом, 4 чоловіка, і всі взяли по медалі, навіть у дві. Анатолій Антонюк додає, його вихованці на чемпіонаті демонстрували поштовх, двогир та ривок. На виконання вправи було відведено 10 хвилин. Команда ліцею номер 17 перемогла вдруге поспіль на змаганнях з футболу в залі міської спартакіади серед учнів загальноосвітніх навчальних закладів Хмельницького. Відбулася спартакіада в дитячо-юнацькій спортивній школі номер 1. Більше розповість Андрій Гуменний. Кинімо! На фінальному етапі міської спартакіади з футболу зустрілися команди школа номер 10 і ліцею номер 17. Перемогу з рахунком 3-2 отримала команда ліцею номер 17. Тренер команди ліцею номер 17 Ярослав Федоренко каже, не вдалося реалізувати заплановану через дощ. Поле важке, слизьке, але ми тогорічні чемпіони і мусили цього року постаратись теж захистити свій титул. У нас на 5-й хвилині вже травма. Ми не планували таку заміну. Капітан команди зазнав травми і ми мусили вже відштовхуватися, грати від оборони. У нас влаштовувала нічия, але так вийшло, що ми забили. Перший тайм 3-0, в другому трошки їхня команда додала 3-2. Ми вже кінцівку довели до перемоги. Ярослав Федоренко каже, гравці команди займаються у футбольних секціях. Діти грають в різних клубах, в Поділля, в ДСШ, в Спортлідер плюс, про футбол в різних займаються. Гравець команди 17-го ліцею Богдан Лазарчук сьогоднішньою грою задоволений. Хлопець каже, дощ грі не завадив. Задоволений, тому що ми виграли, і це дуже класно, коли ти виграєш перше місце зі своєю командою. Якщо по ігрі сказати, то ні, вона зовсім не мішала. Може, м'яч більше скорість набирав, і воно сложніше було воротарем. У загальному рейтингу міської спартакіади команда ліцею номер 17 посіла перше місце. Команда НВК номер 10 отримала друге місце. Бронзу здобула команда гімназії номер 1. Всього участь у змаганнях взяло 19 команд Хмельницького. Андрій Гуменний, Олександр Голишевський, новини Поділлі-центр. Наостанок нашого випуску нагадую, що всі наші випуски ви можете переглядати в зручний для вас час в мережі YouTube. А всі наші матеріали на нашій сторінці в Facebook та на нашому офіційному сайті. До побачення!